Тернопільщині пожежники будуть перевіряти пам'ятки архітектури. Після того, як вогонь спалахнув у знаменитому соборі Паризької Богоматері, тема пожеж у старовинних храмах знову стала актуальною. Доручення чи розпорядження про перевірку об'єктів релігійної та культурної спадщини дали керівники Київської міської, Одеської, Миколаївської, Харківської, Кіровоградської та нашої Тернопільської обласної державної адміністрації. Як будуть відбуватись перевірки та які споруди нашої області потребують особливої уваги, говоримо сьогодні у програмі «Тема дня». Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Тож поруч зі мною Ярослав Полихатий, головний спеціаліст відділу культури, охорони культурної спадщини, управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Віталій Гмирі, заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Вітаю вас. Добрий вечір. Отож, власне, маємо доручення голови обласної державної адміністрації, але якщо проаналізувати попередні перевірки об'єктів культурної спадщини, чи є вони якимось системними? Тобто раз в рік, періодичні, там, скажімо, перед великодніми святами, чи раз в кілька років, щоб ви мали певні результати і могли проаналізувати, сказати, що є проблеми там-то і там-то, так? Чи навпаки все в нас добре і можемо менше уваги на цьому акцентувати? Представниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій щорічно проводяться перевірки усіх культових споруд без виключення. Проводяться планові та позапланові перевірки. Як правило, ці перевірки проводяться до Різдвяних свят та до Великодних свят. Під час перевірок нашими працівниками перевіряється весь комплекс заходів щодо забезпечення пожежної безпеки. З представниками храмів, церков, з настоятелями проводяться відповідні бесіди. Під час цих перевірок їм вказується, роз'яснюється основні вимоги пожежної безпеки, які щодо культових споруд, що необхідно зробити, якщо виявлено порушення, і відповідно за результатами проведених перевірок складаються відповідні документи з наданням терміну щодо усунення цих недоліків. Тобто двічі на рік, можемо так сказати, так. Ви перевіряєте усі... Щорічно двічі на рік проводиться перевірка усіх культових споруд. Пане Ярославе, хто відповідальний за протипожежну безпеку в об'єктах культурної спадщини, в церквах? І, власне, так, наскільки я розумію, це залежить від того, на чиєму балансі знаходиться та чи інша споруда, то які в нас є споруди і хто несе за них відповідальність? Ну, у першу чергу, відповідальність за протипожежну безпеку в сакральних пам'ятках відповідають саме ті релігійні громади, які ними користуються або які володіють їх, або в чиїй власності вони знаходяться. Вони несуть персональну... Тобто відповідальна громада? Так, відповідальна громада. І настоятель храму, він є керівник цієї громади, відповідає там церковний комітет, і в першу чергу вони відповідають за забезпечення як збереження самої пам'ятки, так і в тих умовах охоронного договору теж приписується, щоб вони забезпечили протипожежним і обладнанням, і охороною, і повноцінно. Тобто церковна громада має визначити відповідальну людину, тому що громада ж не може відповідати, так всі це не означає ніхто. Хто за це відповідає? Якщо ми говоримо про ті храми, так не нові, не новозбудовані, які мають історичну цінність, які належать там до культурної спадщини і до, скажімо, якщо це чи Почаївська лавра, тобто, що держава має опікуватися і дбати, щоб все було добре, то тут держава вже не має впливу. Тут місцева громада все одно опікується тим, яка протипожежна безпека. Ну, в даній ситуації держава має наглядові функції, щоб вони забезпечили повноцінне збереження. І так в тих обов'язках записано, що саме хто володіє чи користується, повинен і забезпечувати. Ну, ні програмами, ні державними цими не передбачається, що держава повинна забезпечувати храми і обладнанням, чи сигналізацією, чи цим. Хто володіє, той повинен забезпечувати. Зрозуміло, скільки взагалі в нашій області об'єктів культурної спадщини, до яких особлива увага і на вашому контролі, на контролі пожежників, що, от, ну, зокрема, напевно, дерев'яних споруд, тому що тут найбільша пожежна небезпека. Із загальної кількості пам'яток, то у нас 638 церков, і із них 134 на обліку дерев'яні пам'ятки архітектури. Хоча в загальному в області їх дерев'яних церков вдвічі більше, просто ще не всі відповідно інвентаризовані, не взяті ще на облік, тому що в області десь 268 дерев'яних храмів, і із дзвіниці багато має дерев'яні ще.
І тому дерев'яна архітектура найбільш вразлива для вогню, найбільш вона швидко руйнується, тому з нашого боку найбільша така прискіпила увага саме до дерев'яних церков, щоб забезпечити їхнє збереження. Все-таки, якщо ми говоримо про програму збереження культурної спадщини, чи вона передбачає якісь заходи і певні витрати? Ви вже сказали, що має опікуватися такими заходами той, в кого на балансі, хто отримує і опікується такими закладами та спорудами. Але все ж таки, якщо є така програма, певні кошти виділяються, на що вони виділяються? Чи можуть в деякою мірою, якщо є велика небезпека, виділятися саме на протипожежні заходи? У 2018 році саме з цією метою були внесені зміни і доповнення до програми збереження культурної спадщини, де передбачалося, щоб інвентаризація і дослідження саме в першу чергу дерев'яних сакральних пам'яток, визначення на більш там по програмі збереження, як в якому вони стані, які заходи необхідно вжити в громаді для того, щоб повноцінно забезпечити збереження. І передбачалося навіть зроблення і документації проєктної по окремих. В нас є кілька таких унікальних дзвіниць, дуже старовинних, на які були передбачені кошти з обласного бюджету, але у 2018 році з обласного бюджету не вдалося отримати кошти, щоб виконати ці роботи. Ну, надіємося, що це вдасться в цьому 19-му їх зреалізувати. Власне, в Тернополі розроблена карта сакральних пам'яток Тернопілля. Збір інформації для неї здійснювали магістри історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету, на які маловідомі пам'ятки архітектури Тернопільщини звернули увагу майбутні історики. Дивимося далі. На історичному факультеті наші студенти створили карту, яка називається «Сакральні пам'ятки Тернопілля». І ми мали на меті нанести на цю карту не тільки найбільш відомі пам'ятки, ну, усіх на слуху, звичайно, Почаївська лавра, Зарваниця, храми Бережанщини, Бучаччини, Кременеччини, але є ще пам'ятки, так би, локального значення, які є в селі, в містечку, але вони є менш відомими. Тим не менше, вони мають так само древню історію, яка гідна пошанування і збереження. Ну, наприклад, у нас є пам'ятки дерев'яної архітектури. І, зокрема, наприклад, мало можливо кому відома церква в селі Киданці на Збаращині, яка датується 16 століттям. У нас є, наприклад, оборонний костел 14 століття. Це на Бережанщині в селі Біща, який зберігається до сьогоднішнього дня і так само потребує і уваги, і реконструкції. Але розумієте, це ті пам'ятки, на які потрібно дивитися, які потрібно вивчати і до яких треба прокладати туристичні маршрути. Пане Віталію, якщо ми говоримо про архітектурні пам'ятки, які знаходяться у малих селах, віддалених, за скільки часу може приїхати пожежна машина, так, якщо немає в тому селі пожежної станції, і чи розробляли ви певні заходи, які обов'язково має зробити, здійснити громада, так, як врятувати в разі небезпеки та такі пам'ятки, які не в обласних чи районних центрах? Орієнтовний час, відповідно, найдений час, відстань, яка має бути по нормах пожежної безпеки, це пожежний підрозділ має розташовуватися на відстані 3 кілометри до найближчої будівлі споруди в населеному пункті. Відповідно, в нас пожежний підрозділ розташовується, як правило, в районних центрах, або там, де є створені територіальні громади, там вже створені добровільні пожежні підрозділи, пожежні команди, які, відповідно, мають разі обслуговування в середньому 10-15 кілометрів. Час слідування 15-20 хвилин. До об'єкту виникнення пожеж, від моменту виникнення пожеж. Що обов'язково має бути в приміщенні цієї споруди, щоб надати першу допомогу до того, коли приїде пожежна машина? Найперше, це мають бути вогнегасники. Це первинні засоби пожежогасіння, які нам би дуже допомагали на первинній стадії гасіння пожеж. Тому кожен об'єкт культурної споруди має бути забезпечений цим вогнегасниками не менше як дві штуки в
загальним об'ємом 5 кілограм вогнегасячої речовини. Якщо аналізувати попередні перевірки, проведені вашим управлінням, де ви бачите найкричущі проблеми, що треба особливу увагу там зосередити, а де все добре? Тобто, якщо є певні приклади, що можемо говорити? Стан пожежної безпеки залежить від добробуту, можна сказати, населеного пункту релігійної громади. Якщо населений пункт більш-менш великий, невіддалений від районних центрів, відповідно, громада трошки більш матеріально забезпечена, вона може виділити кошти на забезпечення пожежної безпеки. Чи то закупка вогнегасників, чи виконання вогнезахисного обробляння дерев'яних конструкцій, обладнання автоматичної пожежної сигналізації, чи влаштування системи блискавку захисту. Якщо громада, якщо, може, є приклад, так, що десь ви звернули особливу увагу, де погана пожежна безпека, чи навпаки когось хочете похвалити? Я хочу похвалити, я проживаю в Гаях Шевченківських, і років 8-9 назад там будувалася церква, українська греко-католицька. І дуже приємно, що в тій церкві встановлені прилади автоматичної персоналізації, такі, які мають бути в кінотеатрах, тобто датчики фотоелементів, вони досить дорогі, відповідно, там об'єкт обладнаний автоматичною пожежною сигналізацією, є система блискавку захисту, і що відповідає відповідно вимогам норм пожежної безпеки. Як недолік слід відмітити церкви, які розташовані, як я вже казав, в віддалених населених пунктах, там, окрім вогнегасників, ніякі заходи не вживаються. Будівлі старі, стан електромережі знаходиться в незадовільному стані. Відповідно, електромережа – це є основний ризик виникнення пожежі після людського фактору. Пане Ярославе, коли ми говоримо про такі позитивні приклади, це громада долучилася до того, щоб придбати і все закупити, обладнання для того, щоб пожежна безпека була на високому рівні. Правильно я розумію? Якщо громада неспроможна, немає грошей, чи може хтось інші допомогти. І яка зараз ситуація з власне громадами, які, наприклад, і ОТГ, які приймають на себе функції утримання об'єктів культурної спадщини? Ну, при обстеженні тих дерев'яних храмів в мене були випадки, що я бачив проводка і електрообладнання ще того давнього польського виробництва. Це ще 20-ті роки минулого століття. Це з того часу функціонує ця електрика, ці проводки. Звісно, що їх треба і випробовувати, і міняти на якісь більш сучасні, ставити якісь автоматичні вимикачі. Ну, якщо релігійна громада є таке, що неспроможна, вони зараз об'єднуються в територіальні громади, які мають певне фінансування. Зараз територіальні громади починають теж приймати свої програми збереження культурної спадщини. Я бачу, що вже є перші кроки такі, що вони вже допомагають релігійним громадам не просто як релігійній громаді, а просто для збереження або реставрації пам'ятки архітектури, щоб надати допомогу як культурній спадщині. Власне, ми говорили на початку програми про те, що кілька голів обласних державних адміністрацій в кількох областях дали доручення чи розпорядження обстежити об'єкти культурної спадщини та церкви на пожежну безпеку. І, власне, наші колеги з Кропивницького повідомили, що у державного нагляду з питань пожежної безпеки немає претензій лише до одного храму в Кропивницькому. Про це повідомив В'ячеслав Коваленко, начальник сектору пожежної та техногенної безпеки Кропивницького міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Власне, ця інформація прозвучала вчора, а за даними пожежників найбільше горить Львівщина. З початку незалежності до цього часу у Львівській області сталося 108 пожеж у церквах. Повністю згоріли 28 дерев'яних храмів. Ми підготували хронологію церковних пожеж за останні 8 років в Україні. Давайте подивимось. Серпень 2018 року у селі Велика Горожанка на Львівщині горів храм 1798 року. Будівлю врятували, але вогонь пошкодив храм, три куполи та дерев'яні перегородки. Травень 2018-го на Волині у селі Буцин горіла церква, зведена у 1964 році. Червень 2015-го у селі Бубнище вдалося врятувати від вогню храм, побудований у 1891 році. Знищено іконостас та церковні речі. Березень 2012-го вогонь знищив монастир 17-го століття у місті Сокаль, у якому розміщувалась колонія. Лютий 2010-го згоріла дерев'яна церква 1792 року у селі Звір на Львівщині. Січень 2010-го у селі Кам'яне на Сумщині згорів дерев'яний храм, зведений у 1870 році. Червень 2010-го у селищі Берегомет Чернівецької області згоріла дерев'яна церква, зведена в 1894 році. У
Ну, в цьому переліку немає споруд Тернопільщини, але в нашій області пам'ятки архітектури та церкви також зазнавали руйнації через вогонь. Володимир Селук, старший науковий співробітник Тернопільського обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини, розповів нам про те, які пам'ятки на Тернопільщині постраждали від вогню за останні 10 років. Давайте подивимося. Хочеться сказати, що найбільшою втратою можна вважати це храм у селі, ну, згорілий храм у селі Снігурівка Лановецького району. Це дерев'яна церква, яка була пам'яткою архітектури. І на сам Великдень, буквально в цей час, в квітні 2015 року, церква загорілася і повністю згоріла, не встигли просто її врятувати. В селі Хмелева Заліщицького району відбулася пожежа в пам'яті архітектури місцевого значення 1880 року. Власне, розпочалася пожежа, але, на щастя, місцеві жителі помітили її, почали власними силами ліквідовувати вогонь, і приїхала підрозділ пожежників, і вони змогли вчасно зупинити пожежу. Хоча були втрачені дерев'яні колони, ікона кінця 19 століття, стіл, ну, але все-таки храм залишився в нормальному стані. В тому ж Заліщицькому районі, в селі Угреньківці, в 2017 році відбулося загоряння церкви, яка теж є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона мурована, і тому теж вчасно приїхали пожежники, пожежу вдалося ліквідувати без значних втрат. Говорять, що це якраз було в часі різдвяних свят, що з електричне замикання проводки, гірлянди, очевидно, ялинкові гірлянди спричинили пожежу. В Бучацькому районі, в селі Соколів, теж загорівся давній храм, він не є пам'яткою, але теж кінця 19 століття. Загорілася дерев'яна підлога, також вагонка пластикова, але храм вдалося врятувати. І в 2012 році під Тернополем, в селі Велике Гаї, храм, який збудований у 1910 році, в ньому теж відбулося займання, були присутні парафіяни, і почали вчасно гасити, і, звичайно, за допомогою пожежників пожежу вдалося ліквідувати. Я думаю, що все-таки церкви – це місце особливої небезпеки, де завжди горять свічки. Це перше, а друге, все-таки часто відбуваються електричні замикання. А те, що ми раніше говорили, це, власне, воєнні дії, без вогню вони не залишаються. Ну, от якщо ми говоримо саме про ці пожежі, які трапилися за останні 10 років на Тернопільщині, чи є що додати, що наш експерт не зазначив, що власне, мало так збитки суттєві для нашої області, якщо це стосується тим більше культурної спадщини? Ну, за ті, що казав чоловік, збитки складали понад 1 мільйон гривень майже на кожній церкві, що горіла. Слід наголосити, що всі пожежі мали причину виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Тобто, саме основне, необхідно звернути стан на електрогосподарство в даних будівлях. Дану проводку замінити, відремонтувати, якщо вони є в такому стані. Якщо ви, обстежуючи такі, чи церкви нові, так, чи архітектуру, яка носить культурну спадщину, і ви можете побачити, так, що проводка зношена, що вона потребує... Ми зобов'язані побачити. Так, і ви даєте приписи, напевно, так? Саме так. Кому? І потім, чи можете перевірити, чи цей припис виконаний, і за невиконання такого припису, чи можемо ми говорити, чи є відповідальність хоча б якась? Забезпечення правил пожежної безпеки в культових спорудах відповідно проводиться до правил пожежної безпеки в культових спорудах. Відповідно до них відповідальними за забезпечення та виконання вимог пожежної безпеки покладається на настоятелів храмів або повноважених ними осіб. Відповідно, в кожній релігійній громаді є статут. Статутом передбачено також вимоги пожежної безпеки, як вони виконуються і хто фінансує ці питання. Тобто за невиконання вашого припису може бути певна відповідальність, чи якщо ми... Адміністративна відповідальність, я вас перепрошую, 34 гривні у нас мінімальний штраф. За невиконання припису? За невиконання припису. Зрозуміло. Ну, якщо чим відрізняється, якщо ми говоримо про церкви чи інші пам'ятки архітектури, які є пам'яткою архітектури, чи просто звичайною спорудою? Що має бути саме в тій споруді, щоб її назвали пам'яткою архітектури? Чим унікальною? Щоб отримати статус пам'ятки архітектури, це та будівля повинна відповідати певним критеріям.
це давність забудови, її наявність автопроекту, далі оригінальність самої архітектури, як вона виражена, наявність твори сакрального мистецтва, які там збережені іконостаси, цей, до яких школи відносяться. Є там у нас різні школи, там Галицька, Волинська школа, Подільська школа церковного будівництва. Наскільки яскраво воно виражає саме цю свою школу, свою стилістику. І згідно цих критерій і береться на облік. Найбільш цінні відносяться до категорії національного значення, які мають таку більш-менш цінність, залишаються в категорії пам'яток місцевого значення. Чи можемо ми назвати, які мають національного значення статус, щоб ми розуміли, до яких споруд треба особливо відноситися з обережністю, коли йдемо до церкви зі свічками? Для прикладу, от по місту Тернополю, це церква Різдва Христового, пам'ятки національного значення, колишній домініканський костел, де зараз архікатедральний собор і наставна церква над озером. Це теж це пам'ятки національного значення. То решта є пам'ятки вже місцевого значення. Досить багато є цікавих і на території області, це і Чортківський район, і Бащівський район дуже такі цікаві, унікальні. Чортківський район, Заболотівка, унікальна старовинна церква. Сапогові, така класично відреставрована за рахунок навіть більшість частину державних коштів колись вдалося зробити. І огорожа дерев'яна, відповідно, все проведена реставрація. Село Козина проведена реставрація, іконостас відтворений. Дерев'яна церква сільської, яка така класична, там з такими легендами і переказами. Ну, у нас є одна із найдавніших храмів, але вже, правда, кам'яних, це церква в селі Збирчанське Бащівського району. Це вона кінець 13 століття, це один унікальний такий свого роду храм. Так що на Тернопільщині дуже багато є цікавих храмів, які... Пане Віталію, я вас переб'ю. Так, з цих пам'яток архітектури, з цих церков, які ви назвали, які назвав пан Ярослав, чи можете ви пригадати, чи все там добре з пожежною безпекою? Щодо дотримання протипожежного режиму, все добре, але, відповідно, необхідно зробити вогнезахист дерев'яних конструкцій, куполів цих церков. Це знову ж таки має робити громада, чи відповідальність, так, власне, за баланс кошти отримуючи. Так, ну або за кошти тоді релігійної громади, правильно, може бути громади, таке спонсорів. Також під час проведення саме реставраційних робіт проводиться такий і вогнезахист, і захист від гниття деревини. Це спеціальні такі антипірени, так, оскільки є колись було роздільне, зараз, по-моєму, воно є зміщене. Вогнезахист має робитися, перепрошую, щоб не пошкодити саму пам'ятку архітектури. А є от у вас десь дискусія в тому, що безпечно має бути так, але щоб зберегти цінність архітектури, має бути по-іншому. І тут в істориків та пожежників десь конфлікт виникає. Чинним законодавством передбачено, що новозбудовані церкви мають відповідати вимогам пожежної безпеки, відповідно вони проєктуються з дотриманням. Так, як будинки, будівлі церков побудовані 100, 200, 300 років назад, як таких правил пожежної безпеки не було вимог, були загальні створені людьми самими, тому, відповідно, вони так побудувалися. Чинним законодавством передбачено регулювання це питання, робиться комплекс заходів щодо знаходження компромісів, які погодяться з нашою службою. Але часто історики вам кажуть, що ну давайте там часто так не будемо ставити якісь... Інколи в нас виникають якісь дискусійні питання, тому що пожежники, я розумію, що хочуть максимально здійснити заходи. Інколи роблять приписи, що там замінити дерев'яні сходи, які там мають різьблення чи ці перила з такими витонченими деталями, чи якісь замінити там двері, які мають цінність на металеві. Ну на що, в принципі, історики не можуть погодитися, тому що ми доходимо до спільного цього, тому що закон про охорону культурної спадщини говорить, що оці всі вимоги повинні якось узгоджуватися, щоб не вимоги протипожежної безпеки не знищували саме пам'ятки архітектури, їхню автентичність і окремі деталі оздоблення. Ну і ми почули про ті пам'ятки архітектури, які за останні 10 років на Тернопільщині зазнавали руйнації через вогонь, чи були вони відновлені?
Відновлюється, знаю, наскільки знаю, зараз в Снігурівці церква, то, що казали, відбудовується цегляна. Але цегляна вже. Але за чий кошт? За кошти громади. За кошти громади. Громада просто боїться вже дерев'яного храму. Тобто, якщо десь проаналізувати, можемо говорити про те, що як такої відповідальності за недотримання пожежної безпеки в розмірі 34 гривень недостатньо. І окрім громади, відповідальність ніхто, ну, типу, таким чином більше, ніж адміністративну, не несе. Ну, будемо надіятися на їхню свідомість і на відповідальність. Відповідальність покладається на їхню свідомість. Якщо вони хочуть зберегти відповідальні, то вони це виконують, зроблять. Ну, важливо говорити про це до того, щоб запобігти, а не після того, так, коли вже вся Україна, весь світ сьогодні після того, як вогонь спалахнув у соборі Бориської Богоматері, почали говорити про це, керівники дають розпорядження, давайте перевіримо. І кошти знаходяться. Тобто, так треба запобігти, аніж вже потім краще ліквідовувати запобігти, чим потім рятувати наслідки. Ну, не випадково, саме сьогодні ми говоримо на таку тему, тому що сьогодні день пам'яток і визначних місць, 18 квітня. Ну, і, власне, сьогодні голова адміністрації дав доручення перевірити пам'ятки архітектури на пожежну безпеку. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.